було дві сенсії. На перший, хто за те, що відбулися зміни? Руки вгору. Хто за те, що ці зміни почати з себе? Жодної руки. Та ситуація, яка на сьогоднішній день відбувається в місті Чернівцях і має сигнали, і в межах цієї області, заставляє певною мірою непокоїтись. Оскільки на сьогоднішній день питання валютного курсу це є питання національної безпеки. Є величезна кількість сигналів, що тактично біля кожного обмінного пункту в інших місцях на ринках на сьогоднішній день з'явилися десятки, сотні міняй, які не дають можливості людям, які бажають обміняти валюту, звернутися до офіційних пунктів обміну валюти і перехоплюють їх на підходах. А ті залишки валюти, які все ж таки потрапляють в офіційні обмінні пункти, вони ж і вибуховують. Таким чином, на сьогоднішній день в місті Чернівцях, ми говоримо про місто Чернівці, фактично питання обігу валютних коштів знаходиться повністю в тіні. А це і не лише несплата податків при обміні валюти, а заганяння економіки в тінь і штучне нагнітання ситуації на валютному ринку. Якщо говорити про місто Чернівці, а я не виключаю, що така ситуація відбувається в межах всієї України. Тому, на мій погляд, тоді, коли говориться про те, що повинно бути реформування органів внутрішніх справ, правоохоронних органів, справа честі місцевих правоохоронців вжити невідкладних заходів для того, щоб подолати це явище в місті Чернівці. Тому я пропоную звернутися до управління внутрішніх справ Чернівецької області, можливо, до прокуратури, управління Національного банку з тим, щоб до наступної сесії міської ради проінформували депутатів про заходи, які вживаються для того, щоб попередити незаконний обіг валюти в місті Чернівці, оскільки люди все більше говорять про те, що міліція кришує міняло. Тому потрібно довести людям, що органи внутрішніх справ працюють, і це робиться в інтересах громади. Дякую.